Сполучених Штатах назвали переможців Пуліцерівської премії. Це нагорода в сфері журналістики. В номінації «Заслуження суспільства» перемогли журналісти газети «The New York Daily News» та онлайн-платформи «ProPublica». Вони висвітлювали тему примусового виселення представників меншин з державного житла в Нью-Йорку. З видання «The New York Times» преміювали одразу трьох журналістів, зокрема за серію статей щодо впливу Росії на інші держави. А в номінації «Національний репортаж» перемогло розслідування щодо благодійних організацій президента Дональда Трампа. Пуліцерівська премія – найпрестижніша нагорода для журналістів у США. Цього року відзначають століття з дня її заснування.